Озеро громадське, але не для громади. У Шполі місцеві звинувачують французького інвестора в узурпації мисливських угідь. Мовляв, орендоване у району озеро він використовує лише для місцевої еліти. Натомість вхід простим жителям туди суворо заборонений. Чому так вийшло та який вихід, розкажуть наші журналісти. Такі пристрасті діються біля Шполянської райадміністрації. Тут позарання зібрались прихильники і противники французького інвестора. Той у 2007 році орендував у району землі під сільське господарство і ставок, де хотів розводити рибу. Відтоді, нарікають тутешні жителі, їм ні порибалити, ні пополювати. Коли приїжджає 2-3 особи, от, охорона виходить, а коли приїхали мисливці 5-6 чоловік, то вони вже скоса дивляться, що не можуть примінити фізичну силу. На паперах запевняють люди, полювання і риболовля не заборонені. Орендована іноземцям територія до 2028 року у користуванні районної спільноти мисливців і риболовів. Це підтверджує і юрист організації. Вони знаходяться в користуванні Шполянського українського товариства мисливців та риболовів. Дії даного орендаря неправомірні. Невдоволені таким станом речей, люди під райадміністрацією вимагають пояснень у влади. Мовляв, замість того, щоб розводити рибу, французький інвестор влаштував приватне мисливське господарство. Розводять дичину, там, я наскільки зрозумів, там качки плавають, да? Вольєр там. Звір перебуває в неволі. Дикий кабан кузуля. Неволі, ну, це я вам не можу сказати. Насчет неволі, це ж треба якось задокументувати це. Голова районної організації мисливців та риболовів проводить екскурсію вздовж озера. Воно за десятки кілометрів від Шполи. Вільним вхід і справді важко назвати. На в'їзді стоїть шлагбаум і охорона. На ще мерзлому озері сотні качок. У вольєрі – дикі кабани і косулі. Чоловік розповідає, за часів Януковича цих тварин тримали для так званого елітного полювання. Тут приїжджали судді, прокурори на депи, полювали. Сюди витягувався звір, викидався у поле і там його розстрілювали негуманно. Самого француза на місці не виявилось, але його представник запевняє, ніякого елітного полювання тут ніколи не було, а місцевим жителям на озері завжди раді. Каже, навіть качок вирощують для краси, а кабанів та косуль скоро взагалі віддадуть до зоопарку. Нам з Закарпаття привезли в подарунок дві косулі. От, зараз їх вже 4. Їх вже вони родили ще 2 діток, і ми теж їх віддамо у Черкаський зоопарк. На захист орендатора стають двоє риболовів. Кажуть, завжди рибалять на цьому озері без проблем. Один із захисників – заступник районного воєнкому. А за сумісництвом – ще і орендатор сусіднього ставка. У мене теж ставок в оренді. Завтра ви прийдете і у мене його однімете. Я боюсь... Кіно! Що це? А що це за якісь... Ви однімете у мене ставок теж. Чому я переживаю не буду віднімати? Мисливці кажуть, нічого забирати у орендаторів і не збирались. Просто хочуть, аби ці території не були заборонені та в обмеженому користуванні. Влада району пообіцяла розібратися з проблемою. Якщо у неї не вийде, місцеві кажуть, готові до більш радикальних дій. Яна Федоровська, Віка, новини.